5 в Україні. Усі найголовніші новини ранку оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході країни зросла інтенсивність ворожого вогню. Сьогодні ворог застосував заборонені міномети 120-го калібру поблизу Пісків та Причепилівки на Донеччині. На цих ділянках також противник вів вогонь із бронетехніки та гранатометів. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Минулої доби ворог здійснив 9 обстрілів і також вів вогонь із важких мінометів поблизу Кримського на Луганщині. Напередодні було поранено одного українського військового. Радники лідерів нормандської четвірки не змогли домовитись про всеосяжне перемир'я на сході країни. Про це повідомили в Офісі президента. Головне протиріччя – це різні підходи Києва та Москви до визначення того, хто є стороною конфлікту, йдеться у заяві. РФ себе такою не вважає і блокує будь-які мирні ініціативи, зазначили в Офісі глави держави. Натомість українська сторона наполягає на тому, що агресором є саме Росія. За підсумками відеоконференції, жодного спільного документа так і не підписали. До України повернулися 109 українських громадян із сектора Гази. Чартерний літак приземлився у Києві о 5 ранку. Зустрічала його і наша Марічка Мельник. 5 ранку. Понад сотня українських громадян таки дісталися рідної землі. Серед евакуйованих також 13 громадян Молдови та 4 з Болгарії. Переважно бажання повернутися додому висловили жінки з дітьми. Майже 30 блокпостів було подолано. 2 доби. Наші громадяни бусами та повітряним шляхом добиралися до України. Дуже було важливо забезпечити саме безпечний проїзд колони автобусів, які також були надані єгипетською стороною для того, щоб перевезти людей до Каїру. Щойно почалося загострення, Ольга Фролова втекла разом із 4 дітками. Встигли взяти із собою лише найнеобхідніші речі. Каже, часу було дуже мало. Було дуже страшно, чесно скажу. Бомбили прямо взагалі. І возле нашого дому, і ми виїжджали під бомбіжки теж. Ну, я, в принципі, з дітьми раніше уїхала. З тими, хто прибув, просто в аеропорту працюють психологи. Наша задача – це виявити, чи потребують вони на даний момент психічної допомоги. І якщо так, то на даний момент її ж надати. Ну, загалом це консультативним чином. Також у нас є безпосередньо валізи психологічних психологів, наприклад, для діточок, це там іграшки і таке інше. За інформацією МЗС, на тепер у секторі Гази перебуває близько 1600 українців. Якщо у них виникне бажання повернутися на батьківщину, то держава знову організує безоплатну евакуацію. Марічка Мельник, Василь Міновщиков, новини телеканал Інтер. 3509 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 183 пацієнти померло. Одужало майже 17 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Львівщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Кількість нових хворих на коронавірус у світі зменшується. Таке заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. За минулий тиждень загалом зафіксували понад 4 мільйони нових інфікованих, найменше у Європі. Попри це, ООС зазначають, що частота захворюваності та летальних випадків залишається високою. 90 днів, щоб підготувати звіт. Президент США Джо Байден закликав спецслужби подвоїти зусилля у розслідуванні походження коронавірусу. За словами Байдена, розглядають 2 можливих сценарії – виникнення вірусу в результаті контакту людини з твариною і лабораторна аварія в Уханському інституті вірусології. Раніше ЗМІ з посиланням на розвідку повідомили, що 3 тамтешніх науковців важко хворіли восени 2019-го. Водночас експерти ВООЗ після візиту до Китаю версію саме лабораторного витіку відкидали. Сполучені Штати і 5 країн Євросоюзу розкритикували президентські вибори у Сирії, що відбулися напередодні. Західні лідери заявили, що волевиявлення не було вільним і справедливим. Чинний глава держави Башар Асад балотувався на 4-й термін. Нагадаю, останні 10 років у країні триває громадянська війна. Проти Асада виступає коаліція помірних ісламістів. Окремо воюють радикальні угруповання. Проти нинішніх виборів масово протестували у кількох найбільших сирійських містах. Скандальний російський газогін «Північний потік-2» може бути добудований. Такого висновку дійшли журналісти західної преси, аналізуючи слова американського президента Джо Байдена. Той назвав нові обмеження проти будівництва контрпродуктивними санкціями. Подробиці у матеріалі Дмитра Анопченка. Цих слів ніхто не очікував. Підійшовши до преси всього на 4 хвилини перед тим, як вилітати до Делаверу, Байден коротко відповів щодо Білорусі, мовляв, із санкціями щодо Мінська ще не визначився, ну а потім згадав і Північний потік.
Оскільки він майже повністю завершений, це по-перше, і я ж не можу дозволити Німеччині робити щось чи ні. Піти ще далі і запровадити санкції зараз було б, на мою думку, контрпродуктивним для наших стосунків з Європою. Ці слова Байдена без прибільшення стали сенсацією. Адже, по суті, вперше преса чує від президента США не ритуальні обіцянки зупинити другий північний потік, а зізнання, що його таки добудують. У своє виправдання Байден сказав, мовляв, газогін все одно був майже повністю завершений у момент, коли він отримав посаду цього січня. Nord Stream 2, компанія-оператор Північного потоку, висловлювати свою думку про ці новини з Вашингтона відмовилася. Сказали пресі, не можуть коментувати політичні дебати. Але, по суті, їм на найвищому рівні дали зелене світло завершувати роботи. А готовність скандального проєкту зараз вже 95%. Адже слова президента США – це завжди сигнал, зокрема і політичний. У Бундестагу вже заговорили про пом'якшення позиції США. Глава парламентського комітету з економіки та енергетики Клаус Ернст сказав журналістам, мов, мовляв, останні новини з Америки кажуть про те, що політика Вашингтона щодо проєкту може змінитися. Дуже болісно сприйняли ті слова у Варшаві. Речник правлячої партії Радослав Фогель в інтерв'ю польському радіо навіть сказав, будівництво газогону є рівнозначним тому, щоб передати зброю в руки Росії. Наша позиція незмінна. Будівництво цього газогону рівнозначно передачі Росії в руки зброї. Газовою енергетичною зброєю, яка буде використовуватися, як це не раз було, також і в політичній сфері. Варто очікувати і коментарів з інших столиць, і, ймовірно, роз'яснення від речників в Білому домі і Держдепартаменті. А експерти з питань енергетики, з якими я поговорив, звертають увагу на ще один дуже важливий момент. Кажуть, навіть якщо газогін таки добудують, то це ще не кінець. Головний етап протидії Північному потоку-2 почнеться під час його сертифікації. І про це варто не забувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Британська влада та особисто Борис Джонсон відповідальні за десятки тисяч смертей від коронавірусу, яких можна було уникнути. Таке заявив колишній головний радник прем'єра. Він дав свідчення у парламенті щодо боротьби уряду з пандемією. Які звинувачення висунув Домінік Камінгс, слухала Світлана Чернецька у Лондоні. Його називали сірим кардиналом британського уряду. Домінік Камінгс був головним радником прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Стратег та аналітик із нестандартним мисленням одразу завоював повагу майбутнього прем'єра. І тепер Камінгса називають архітектором Брекзиту. Він вимушено пішов з великої політики півроку тому, але так і не зник з перших сторінок газет. То він звинуватив прем'єра у відтягуванні першого локдауну, то взагалі публічно засумнівався у його компетентності та доброчесності. Це божевілля, що Борис Джонсон очолив уряд і що ми обирали між ним та Джеремі Корбіном. Так само божевільно, що я мав таку серйозну роль на Даунінг-стріт. Це слухання у парламенті щодо реакції уряду на пандемію. І Камінгс продовжує видавати усі секрети влади. Мовляв, не існувало жодного плану, як поводитися в такій ситуації. І взагалі чиновники схаменулися надто пізно. Через це загинули десятки тисяч людей, яких можна було врятувати. У лютому минулого року прем'єр казав на зустрічах: не хвилюйтеся, я попрошу нашого медичного голову вколоти мені коронавірус наживо в ефірі телебачення, і всі зрозуміють, що немає чого боятися. В основі усіх заяв Камінгса – помилки та бездіяльність прем'єра. Щоправда, чимало людей сприймають його слова як помсту ображеного за звільнення та падіння з владного п'єдесталу. Сам Борис Джонсон категорично відкинув усі закиди колишнього радника. Ми зробили все, щоб мінімізувати людські втрати та захистити систему охорони здоров'я, поки ті, хто звинувачують нас, кидалися від однієї позиції до іншої. Дісталося від Камінгса також і міністрові охорони здоров'я. Колишній сірий кардинал звинуватив Мета Генкока у брехні щодо багатьох питань і наполягає на його звільненні. Також Камінгс зізнався, що на сповільнену реакцію влади вплинула і Всесвітня організація охорони здоров'я, адже там запевняли, що все не так страшно. Якими б серйозними не були звинувачення колишнього радника прем'єра, важко забути, що він так само несе відповідальність за усі помилки влади. Адже на той момент мав ледь не безмежну владу на Даунінг-стріт. Його звіт щодо перших кроків боротьби з пандемією однозначно важливий для написання історії. Але навряд чи він похитне позицію Бориса Джонсона. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Циклон Яас вирує в Індії. Мільйон евакуйованих і щонайменше одна людина загинула. Через негоду місцеві річки вийшли з берегів. У районі Баласор у східному штаті Одіша затопило 46 сіл. У сусідньому районі вода пошкодила понад 20 тисяч будинків. Пориви вітру подекуди сягали 140 кілометрів на годину. Урагани в цьому регіоні є традиційними в таку пору року, та друга хвиля коронавірусу в Індії ускладнила підготовку до штормів. У Румунії виставляють на аукціон приватний літак страченого диктатора Ніколая Чаушеску. Ромбак-111 – частина національної спадщини країни. Його збудували у 80-х за британською ліцензією. Спочатку борт виконував рейси Бухарест-Тімішоара, згодом ним літав сам глава держави. Стартова ціна літака – 25 тисяч євро. Чаушеску був відомий пристрастю до розкоші і помпезності. Його особисті речі раніше вже розпродавали з молотка, а будинок відкрили для публіки як музей. На той час, у 80-х, цей літак був технологічною короною румунського флоту. У більшості комуністичних країн були радянські облавки, а ми мали ще й ромбак. Нині його не можна експлуатувати, оскільки потрібна заміна двигунів. Вони надто гучні. Також сплив термін придатності і решти деталей. Особисті речі відомого астрофізика Стівена Гокінга виставлять у музеї. Британський уряд придбав архів науковця, нотатки, документи і сувеніри, а також його інвалідне крісло і прилади для комунікації. Усі ці речі наступного року стануть частиною експозиції Музею науки в Лондоні. Гокінга не стало 2018-го. Більшість життя він хворів на аміотрофічний склероз, та попри це був найпопулярнішим дослідником космосу. Вивчав, зокрема, чорні діри та ймовірне позаземне життя. Уперше директором Лувру стане жінка. Лоранс Декар нині обіймає посаду голови Паризького музею Орсе, де й розпочинала свою кар'єру як кураторка живопису. Лоранс – фахівчиня з мистецтва 19-го, початку 20-го століття. До виконання своїх обов'язків нова директорка візьметься уже з 1 вересня цього року. Головним її завданням стане збільшення кількості туристів у Луврі, поза як за час пандемії відвідуваність впала на 72%. Волога весна ідеальна для розмноження кліщів, попереджають лікарі. Оскільки нині у розпалі сезон пікніків, у травмпунктах уже готуються приймати перших постраждалих. Що треба знати, аби відпочинок був безпечним, розкаже Марина Михайловська. Щоденні прогулянки вранці і ввечері обов'язкові в щільному графіку Лізи. Її пес Добі активний та допитливий, тож щонайменше півгодини обстежує околиці. Опять кліщей нахватався, да? Ліза розповідає, що навесні клопоту з виголом домашнього улюбленця додається. До того ж, живуть вони неподалік річки. Був случай, коли ми йому достали кліща, а після цього через неділю где-то у нього паралізувало половину морди. Вот. Це було дуже страшно. То есть мы отвели его к ветеринару, и нам сказали, что, скорее всего, это последствия клеща, ну, точнее, того, что он там переносил. Клещів так багато, що не допомагають навіть спеціальні нашийники. Та потерпають не лише тварини. Приносять їх після пікніків чи прогулянок і люди. Кліщі люблять такі затемнені, вологі місця з густою травою, хащі. Особливо їх багато в заплаві річок. Активність починається із березня-квітня, і вони активні майже до липня, до липневої спеки. Деякі кліщі переносять збудники інфекції, які найчастіше спричиняють хворобу Лайма та енцефаліт, попереджають медики. Оскільки ці членистоногі маленькі, то і їхні укуси можна не помітити. А от насторожити мають такі симптоми, як температура, блювота, слабкість, почервоніння на тілі. Містом, яке любить кліщі, це естественні складки. Це підмишечні впадини, це в області шеї, це за ушами, це підколінне, тобто там, де кожа найніжніша, де легко кліщу присосатися. Чим довше знаходиться кліщ в організмі, тим більше ризик розвитку болезні. Якщо ж кліща на тілі все ж помітили, то треба його якомога швидше дістати – самостійно чи в травмпункті. Беремо пінцетиком і легонечко удаляємо. Не треба крутити, не треба, то, що дуже важливо. Не можна категорично заливати кліщей маслом, то, що зараз роблять. Не можна лаком мазати, не можна ацетоном мазати. Тобто це категорично не можна робити. Ми повинні тільки удалити не вращаючими движеннями, а просто перпендикулярно входу кліща в кожу. Щоб захиститися від кліщів, лікарі радять брати на природу спеціальні спреї, носити світлий одяг і закрите взуття. Після повернення ретельно себе оглянути, а речі випрати.
Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер», Миколаїв. Коронавірусна пандемія вдарила не лише по людському здоров'ю. В одному із зоопарків Таїланду тварини страждають на депресію через відсутність відвідувачів. Як борються із такими наслідками пандемії власники звіринцю, дізнавалася Вікторія Парфенюк. Постковідної терапії потребують не лише люди, а й тварини. Карантинні обмеження вдарили по психологічному стану жителів зоопарку Хао Хеоу, що розташований у Таїланді. І хоча відвідувачів до тварин пускають, їх наразі обмаль. Усе через третю хвилю коронавірусу в країні. Тому тварини журяться, переконують у зоопарку. Оскільки туристів значно поменшало, тварини почуваються самотньо. Вони так звикли бачити людей навколо і так радіють, коли до них приходять у гості. Та раптом цього всього не стало. Аби трішки розрадити лемурів, сурикатів та інших жителів звіринцю, звернулися по допомогу до музики. Я граю, щоб заспокоїти тварини, допомогти їм почуватися комфортно. Це все, аби вони не відчували себе самотніми. Це Супат. Дівчинці всього 11 років. Та вона вже рятує мистецтвом тварин. Розповідає, таке заняття їй до душі. Навіть тоді, коли звірі намагаються вписати свою ноту в музичний твір. Я хочу, щоб вони брали участь разом зі мною у створенні музики. Саме тому я і не проти, коли тварини стрибають по клавішах. Виглядає так, наче вони теж зі мною грають. І здавалося б, усього лише забава, проте спрацювало. Доглядальники за тваринами запевняють, музика дійсно допомагає звірам почуватися краще та стає справжньою терапією у цей час. Складний не лише для людей. Як тільки школярі-волонтери почали грати на музичних інструментах, ми помітили досить добру реакцію на це тварин. Їм стало цікаво. Схоже, що вони насолоджуються такими приємними звуками. Наразі кількість хворих у Таїланді становить понад 130 тисяч. Спалах вірусу зменшив кількість відвідувачів зоопарків на 2/3. Люди намагаються без потреби не виходити на вулицю. Та власники звіринців сподіваються, що вже найближчим часом тварини зможуть побачити гостей. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». В Еквадорі знайшли черепаху, виду представників якого останнє бачили понад 100 років тому. Тварину помітили на Галапагоському острові Фернандіна ще 2019-го. 2 роки науковці досліджували ДНК самиці, і встановити походження черепахи вдалося лише тепер. На думку вчених, така знахідка свідчить, що в дикій природі ще залишилися плазуни цього виду. І це вся інформація на тепер. Не пропустіть наступний випуск новин, він буде о півдні. А я вам бажаю приємного дня, чекатиму на вас завтра зранку.